Мать, как они здесь поделают? По нашей точке. Нельзя? Ну, нельзя. Я не пойму, что это. Нам на завтра. Видела наша. Ты будешь снимать? Да. Спасибо, Алексей. Ничего. Увага! В червоному куті Лисицин Костянтин Миколаєв. В синьому куті Краковський Олександр Миколаєв. Прошу. Готується пара. Бебік Міновський. Перший раунд. Привет, Ваня.
цікаво, що буде. Минновский, за ними Демчук, Тимошенко.